Соціальна політика – це далеко не виплата. Звісно, можуть бути якісь надзвичайні обставини, це війна. Вони це сприймають. Вони прожили цей шок бути один на один. Спочатку була недовіра. Я ще й детектор брехні проходила. Оксана Жолнович – міністр соціальної політики. Олексій Мацука – журналіст. В ексклюзивному проєкті агентства «Укрінформ. Влада. Інсайт».Доброго ранку, Оксана Іванівна. Добрий день. «Укрінформ» вас вітає, але так нестандартно дізнався, що у вас тут немає їдальні. І так, немає. Замовив собою каву. Тому ви яку любите? Не знаю, а які тут у вас є? Це просто звичайна чорна кава. Чудово. Підходить. Дякую дуже. Добре, дякую, що погодились з нами зустрітися. І це приймальня міністра соціальної політики. Є Наталя, наскільки я зрозумів. Да, добрий Пані день. Наталя, так, це моя помічниця. Так, давайте тоді візьмемо каву і підемо в кабінет. Так, запрошую. Тут у нас такий масштабний хід. Так, як завжди. Прошу. Да. Оксана Іванівна, ви були призначені в цей кабінет в саме такий кризовий стан. Це липень 2022 року. Так. З яким настроєм ви тоді сюди зайшли? Ви пам'ятаєте це? Ну, ви знаєте, думаю, що з рішучим. Не було якогось там відчуття такого страху. Скоріше було відчуття швидко рухатися. Рішучості. Так. Рішучості. Угу. Має велике значення, на якій ти позиції працюєш. Угу. Війна привнесла нову складову в роботу міністерства. Якраз нова складова. Я бачу, у вас три екрани. На робочому столі ноутбуки, два монітори. Я, по суті, повністю сама працюю з цифровими документами. Мені нічого в папері не носять. Ага. Я сама документи розписую і сама їх вичитую. Угу. На жаль, мій робочий стіл не дуже гарно виглядає. Оце, от всі ці іконки. Якщо говорити про якихось айтішників, то це не вітається. А якраз секретна інформація тільки в папері носиться. Тут я можу бачити, які документи в нас входять. Всі важливі документи, які стосуються Кабінету міністрів, Верховної Ради. Розписую електронним ключем. Mm-hmm. Тобто я їх бачу ще на вході. Я розумію, що від нас хочуть. І скільки так в день документів таких може бути? Ну, залежить від дня. Але 100 на розпис дуже легко. І я теж розумію. Другий монітор. А це монітор для захищеного зв'язку. Це не комп'ютер. Це для зв'язку з президентом, для зв'язку з обласними адміністраціями, для проведення селекторних нарад. Ну, такі у нас є. Так. Головне, тут є всі можливості. Це вчасно було зроблено для тих, кому тобто, щоб ці послуги надаєте. Оперативно так надано. Щодо міжнародної підтримки, і знов-таки це питання щодо міжнародних коштів. Субсидії, допомога малозабезпеченим, виплати для багатодітних родин. Так, вони забезпечуються тобто, сьогодні. Тобто оці всі мільярди, які йдуть від Сполучених Штатів, Євросоюзу, вони залучені. Левова частка, вона йде на покриття наших соціальних видатків. І тут справді дуже важлива міжнародна підтримка. І от, власне, такий новий навик, який я змушена була опанувати як міністр. Думаю, що до цього інші міністри цим не користувалися. Бути таким собі фандрейзером. Тобто, коли ти спілкуєшся зі своїм суспільством так, ти розумієш, що тобі потрібно робити всередині, то це одна комунікація. Так. Але ти повинна кожну свою програму ще й пояснити міжнародним донорам. Що ми робимо, як ми робимо. А от у вас свічка стоїть. Свято перемоги. Це новорічний подарунок від президента. Мене надихає те, що напис цієї свічки «Світло перемоги». Мені здається, що якраз я її ще не запалювала. Якраз коли буде наша перемога, це дуже гарно, щоб цей вогонь почав горіти. Тому вона чекає свого часу в мене на столі. Нагальне питання. Нібито у нас тут очікується скорочення соціальних виплат, пенсій. Це активно обговорюється у соціальних мережах, месенджерах, будь-де. Наскільки дійсно великий ризик такого розвитку подій і залежність від закордонних грошей у цьому аспекті справді настільки ж критична? Так, чула про ці побоювання, але нема потреби хвилюватися, тому що ми сьогодні забезпечені коштами для покриття соціальних видатків. Буквально в кінці листопада ми підписали як міністерство угоду із Світовим банком INSPIRE, яка спеціально передбачає кошти на покриття всіх наших соціальних допомог. Вони
зайшли в грудні, зайдуть в січні. Відповідно, всі соціальні допомоги ми маємо чим покривати, і щодо цього питань не виникатиме. А якщо говорити про наші пенсії, то тут в допомогу нам прийшли наші військові, я би так сказала, які не тільки допомагають на лінії зіткнення, але й насправді внесками, єдиними соціальними внесками, які вираховують з їхніх заробітних плат, дуже добре наповнюється наш пенсійний фонд, відповідно, пенсії нашим пенсіонерам ми закриваємо внутрішнім ресурсом. І допоки платимо заробітні плати нашим військовим, допоки в нас будуть відрахування на пенсії, таким чином також ми повністю цю потребу і цей дефіцит закриваємо. Тобто можна гарантувати, що цьогоріч у березні індексація пенсійних виплат, яка щороку відбувається, вона відбудеться? І або, можливо, ви зараз дивитесь на перенесення? Ні, ми не дивимось наразі, не розглядаємо поки що ніяких варіантів перенесення. Ми плануємо традиційно виконувати всі наші стандарти, які заплановані в межах цього року. Звісно, можуть бути якісь надзвичайні обставини, це війна, ми всі це розуміємо, але наразі в поточному варіанті ми плануємо робити цю індексацію. Ще цікаво, зрозуміло, зараз йде війна, і зрозуміло, що ми втрачаємо і людей, і об'єкти критичної інфраструктури. Щодо соціальної інфраструктури, що у вас було втрачено, наскільки ворог завдав удару по вашій системі? Ви знаєте, наша система працювала районно орієнтовано. Неможливо зараз, особливо в тих частинах, які є окупованими, в тих, де йдуть активні бойові дії, використовувати роботу управлінь соцзахисту, багато де вони не працюють, багато хто знищив документи, особливо ті, які стосувалися воїнів АТО, бо це був ризик. І в багатьох випадках ми бачимо, як коли окупанти дістали такі списки, наскільки вони жорстоко розправлялися із родинами, так, я бачив, які отримували очі, коли пільги і так далі. Звільнили. Тобто ми зрозуміли, що районно орієнтована модель є ризикована. І навпаки почали переформатовуватися, повністю переглянули систему формування виплат. І це ще й підняло дуже багато інших питань. Наприклад, на місцях ми виявили дуже довго, розглядали документи більше, ніж задекларований час. Зараз ми маємо можливість все це відслідковувати, оскільки в єдиній системі інформаційній, яку ми запровадили, видно, коли звернення поступило, скільки часу воно відпрацьовується, ким, як. І оце з наступного року ми посилимо контроль за швидкістю, ефективністю, оперативністю. Це міжнародні дипломи, які ми отримали за досягнення і цифрові рішення. Головне, щоб це було людям зрозуміло. Що є оздоровлення, запровадили. Така. Оце, уявіть собі, раніше багатодітні родини отримували готову путівку в заклад оздоровлення для дитини, який вони не обирали. Так. Тобто був тут тендер, подавалися, так. міністерство самі говорили. Визначали і роздавали. А ми цього року зробили інакше. Ну, ми роздали цифрові гроші на цифрову картку спеціальну, яку можна по кведах витратити тільки в закладі оздоровлення. Ті заклади оздоровлення в нас є в реєстрі, і сказали нашим громадянам, ви маєте можливість обрати те, що вам зручніше, те, де якісніше. І це стало доступним. Традиційно соціальну політику в нас в Україні розглядали як систему виплат. Коли ми будемо питати будь-яких пересічних громадян про те, а що таке соціальна політика, то, звісно, перші асоціації будуть пенсія і допомога, якась виплата. З цих допомог окремо буде йти, наприклад, субсидія, тобто те, що є масовим. Але насправді соціальна політика – це далеко не виплата, бо виплата – це тільки один невеликий інструмент підтримки людини. А в нас, на жаль, всі інші інструменти не розвинуті. І ну, ось, на прикладі якомусь можете сказати? Я дуже просто хочу проілюструвати. Я думаю, що кожен має знайомого чи родича, який виїхав за кордон рятувати своє життя. І всі вони розказували, як система соціального захисту за кордоном їх підхоплювала. Тобто були фахівці, які приходили, які інструктували, що потрібно робити, які буквально за руку проводили по системі, які дуже чітко розказували про правила і так далі. Тобто супроводжували людину.
Також паралельно з виплатами людині надавалась можливість навчання, сертифікати, стимулювалося обов'язкове працевлаштування. І це відбувається зараз. Оце і є нормальна модель соціальної підтримки, де завжди ставиться кінцева мета. Бо ми не можемо щось робити без мети. Якщо ми людину лікуємо, то мета – покращити стан здоров'я. Якщо людина заходить в соціальну підтримку, то, очевидно, в неї є обставини, які ми маємо прибрати. Бо ми маємо її повернути до економічної самостійності. Оцей супровід, оцей комплекс підтримки і є справжньою соціальною допомогою, яку ми намагаємося розвивати. Розуміючи, що у нас немає цих послуг в громаді, найбільший упор – зараз ми ставимо на розбудову отаких різних послуг, щоб в кожній громаді був соціальний фахівець, спеціально навчений, розумів, що йому потрібно робити. Який комплекс або коло послуг щодо українських ветеранів, які повертаються вже додому, а особливо тих, у кого є важкі поранення, втрати кінцівок? Ось людина потрапляє в лікарню, ось у неї важке поранення або, наприклад, ампутація. Які кроки? 1, 2, 3, 4 людина робить, що система має зробити, щоб цій людині було більш комфортно. Ми таким чином це змоделювали. І почали найперше з ТЦКСП. Це військові комісаріати, куди людину призивають. І це буде перша точка входу, де людина має відчути оцю людяність. Тобто не якийсь формалізм, а людяність. Тим більше, що там же і поранений стикається, коли виходить уже, скажімо, в цивільне життя. Хто в цій лікарні має допомогти людині зрозуміти, які права, які пільги, які гарантії, що вона може робити, чого вона не може робити, окрім того, що їй дають ліки, тобто, і стабілізувати це такий її. Помічник, асистент. Це соціальний працівник в лікарнях. Асистент клієнта лікарні, можна так сказати. Так, саме так, який може супроводити. Ну, сприймають вони, це сприймають адекватно лікарні, чи критично? Лікарні, коли побачили роботу, спочатку була недовіра, спочатку говорили про те, що для чого ці працівники, але потім лікарі зрозуміли, що це їм в поміч. А людина звідки має дізнатися про такого фахівця у себе у лікарні? Дивіться, наприклад, фахівець в лікарні – це його обов'язок обходити всі палати, які є, проактивно з людьми спілкуватися, надавати їм оцю послугу супроводу, роз'яснювати права, інформувати, показувати про можливості. Крім того, в мультидисциплінарну команду лікарні ми залучили ще й протезиста-ортезиста. Такого теж ніколи не було. Зараз кабінети асистивних технологій заведені в реабілітаційних центрах, і це є обов'язковий елемент. Там їх мають давати в тимчасове користування людині, поки вона отримає постійний. Ми зараз працюємо активно, щоб були тренувальні протези для людей, щоб вона вже в лікарні точно стала на ноги, точно почала вчитись ходити, щоб фізичні терапевти з нею займались, зробили якісний підбір. Більше того, ми також розуміємо, що людина не може оцінити, добре їй протез зробили чи ні. Не може зрозуміти, оцінити, на але практикою не може. Так. Коли вже рік-два покористується, тоді вже буде знати, добре, недобре. Але спочатку ти не маєш з чим порівняти. Ти ходив своїми ногами і тобі дали якийсь протез. Добрий він, поганий він, ти не вмієш ним користуватись, чи він тобі муляє і заважає. І яка відповідь на це питання? Фахівець. Медичний фахівець, фізичний терапевт, терапевт фізичної медицини, який є в лікарні. Ми їх вчимо також спільно з Міністерством охорони здоров'я, проводимо різні тренінги для того, щоб вони розписалися в акті прийому, якщо мультидисциплінарна команда цей протез призначає, що так, він відповідає всім характеристикам. Це додатковий такий етап підтвердження якості і додатковий контроль за протезистом, щоб не було якихось недопрацювань сторони фахівців, що забезпечують протезування. Ті, хто в 22-му році чи навіть у 23-му році в багатьох випадках потрапляли в лікарню, вони прожили цей шок бути один на один, шукати самостійно якісь сайти, хто і що може робити. Але я дуже сподіваюся, що впродовж 24-го року всі лікарні матимуть соціального працівника, якого ми навчимо. У нас однакові є амулети такі, я завжди ношу цей з прапором Євросоюзу, ви завжди часто з цією брошкою. Це мрія, я думаю, що в кожного з нас є мрія і це перемога. У мене ще є пташка Ластівка, яка символізує злет до якихось нових вершин.
Ну, от у вас настрій сьогодні, ви прив'язуєте до того, буде вона вверх головою чи вниз? Не знаю, я думаю, завжди вверх, треба завжди себе проєктувати на те, що який би день не був, ти маєш його завершити на позитиві і з якимись здобутками чи хоча б маленькими досягненнями. Напрямок – це внутрішнє переміщення особи. Ви сказали, що в 2023 році спрямували 74 мільярди гривень для 2,5 мільйонів людей. Дуже велика кількість людей, ми розуміємо, змушена була переміститися з зони бойових дій в більш безпечні регіони України. Очевидно, що цим людям потрібно було безумовно надавати підтримку, незалежно від того, який дохід був в людини, яке майно було в людини. Вони виїжджали без нічого. Але разом з тим ми також повинні, знову ж таки, навіть орієнтуватись на те, як це відбувається за кордоном. Там підтримка надається, але паралельно людину стимулюють активно брати відповідальність за своє життя у свої руки, працевлаштовуватися, соціалізовуватися, що дуже важливо, що ми, наприклад, помітили, відвідуючи окремі там центри комплексного проживання. Коли людина ніде не працює, в неї нема потреби виходити за межі того центру. Вона не соціалізується. Дуже важливо, щоб ці люди взаємодіяли з соціумом, щоб вони розуміли, що вони частина тої громади, нехай навіть тимчасово, в яку вони переселилися, щоб була взаємодія. І щоб кожен брав на себе відповідальність за своє життя, це, до речі, і психологічно поновлює контроль над собою. Тобто це дозволяє більш психологічно ставати стійким. Відповідно, зараз ми запровадили ряд змін, які передбачають строковість допомоги внутрішньо переміщеним особам і розглядають дуже гнучко. Ми ще зараз також затвердимо в найближчі тижні зміни до допомог внутрішньо переміщеним особам, де будемо чітко розмежовувати, що всі, хто можуть працювати, мусять працювати. Хто здійснює догляд за дітьми і нема садочків, нема шкіл, школи онлайн, значить, ми підтримуємо цих людей, бо дуже важливо, щоб догляд за дітьми відбувався якісний. Хто здійснює догляд за людьми з інвалідністю або є пенсіонерами і, зрозуміло, не можуть працювати, їм підтримка і допомога буде продовжена і збережена. Ще ми дизайнимо нову допомогу, бо ми розуміємо, що багато людей повертається в Україну. Ось вони виїхали, жили за кордоном якийсь рік, або навіть були такі, які довго жили за кордоном. Але стаються різні ситуації, і людина повертається назад на свою батьківщину, і тут стає теж беззахисною. Будемо їх безумовно підтримувати таким чином, щоб вони ставали повноцінними учасниками суспільного життя. Ще одна тема, яка на часі, я вважаю, це проблема з усиновленням дітей. Як виконується ця задача міністерством? Коли почалось повномасштабне вторгнення, переважна більшість інтернатів була релокована за кордон. І ми отримали ситуацію, коли ті діти опинились в замороженому стані. Неможливо було ні підбирати їм прийомних родин, ні продовжувати процес усиновлення, тому що дуже важливим етапом є знайомство дитини з родиною. І як його робити, коли родина в Україні, ну, потенційна родина, що хоче дитину усиновити, а дитина за кордоном. Відповідно, ми за цей проміжок часу розробили норми і механізми дистанційного знайомства, визначили, як правильно там родині можна виїжджати за кордон, щоб побачитися з дитиною, яку вони хочуть усиновити, збільшили кількість тренерів, що проводять навчання для кандидатів-усиновлювачі. Зараз плануємо запустити послугу соціального супроводу для усиновлювачів. Це не так, знаєте, як я сьогодні хочу усиновити дитину, ось в мене тут щось в серці йокнуло. Так не працює. Ти маєш визріти, тому що зразу звертаю увагу. Діти, які сьогодні в нас є в списку на усиновлення, це, як правило, діти старші, 10 років. Це діти, які пережили в своєму житті білі травму. Це не манюсінькі щойно народжені діти. З цими дітьми треба працювати. І кожна родина, яка приймає рішення прийняти таку дитину до себе в родину, вона повинна розуміти, що це не для реалізації своїх якихось внутрішніх душевних покликань, а, власне, це така сама пожертва, щоб дати цій дитині любов. Сьогодні ми пілотно започатковуємо таку послугу. Ось в рамках десь півроку відпрацюємо, як вона може здійснюватися.
і будемо її масштабувати, щоб кожен усиновлювач, який хоче взяти дитину в родину, мав можливість скористатися супроводом, якісним супроводом на всіх етапах. Що для нас дуже важливо, сам процес зробити більш прозорим. Ми його цифровізуємо, щоб був особистий кабінет усиновлювача, щоб людина в своєму кабінеті точно побачила, на якому етапі вона знаходиться, які ще етапи їй треба пройти, хто за це відповідає. Тобто, щоб весь процес був такий доступний і прозорий. І вже, я думаю, в січні, в лютому ці кабінети стануть повноцінно такими запущеними. Такого, насправді, повноцінного метчингу немає ні в одній країні світу. Як ми це зробимо, то це буде такий інструмент, який можна експортувати. Ну, супер. Поки я не дійшов до ліфта, і ви мене проводжаєте, у мене актуальне питання таке. Це мобілізація. Ваше особисте ставлення щодо цього? Мені здається, що... Так, це не просте питання, яке сьогодні є складним для дуже багатьох наших громадян, але ми маємо всі усвідомити і, напевно, якомога швидше те, що зараз ми на межі виживання. І справа нашого захисту – це справа абсолютно кожного. Кожна людина має взяти на себе відповідальність за те, що відбувається в країні. Зараз цей закон про мобілізацію має дати багато відповідей на те, яка кожного з нас роль у суспільстві. Я не фахівець в сфері оборони. Я думаю, що ми маємо їм дати пріоритет. Але ми повинні всі розуміти, що якщо ми програємо, якщо лінія фронту зламається, ми всі підемо воювати. Важливо зараз сказати щось нашим переселенцям-біженцям, які вагаються повертатись, не повертатись? Питання повернення є внутрішнім питанням кожного і внутрішнім відчуттям безпеки для кожного. Мені дуже важливо, щоб питання «я повернуся» було 100-відсотковим в кожній голові, незалежно від часу, повернуся, коли це рішення буде прийнято. Повернуся в країну, де будуть соціальні гарантії, соціальні послуги на найвищому рівні. Де людину підтримають і дадуть їй можливість адаптуватися. Ця робота на вас, ви розумієте свою відповідальність за всі ці речі? Ну, ми плануємо і проєктуємо, власне, розвиток нашої інфраструктури, щоб люди, які повернуться, зрозуміли, що тут нічого не заморожувалось. Ми працювали щоденно. Дякую вам за інтерв'ю, була дуже рада побачитися. Да,